час затримання до виборів. Час затримання може змінитися. Уважно слухайте оголошення. Час прибуття поїзда та номер поїзда будуть повідомлені додатково. Увага, пасажири! Регіональний поїзд номер 816 з сполученням Київ-Волинський 6 буде відправлений від північної платформи номер 2. Час відправлення поїзда 15 годин 13 хвилин. Вихід до поїзда через привокзальну службу біля торгівельного центру поїзда. Шановні пасажири, з 8-ї колії відправляється швидкість номер 6 з сполученням Київ-Миколаїв.